закінчили біжати по колу. Тепер з правої діагоналі по колу від сцени ми робимо припадання на праву ніжку. Інший хвостик кола ще добігає правичною пробіжкою, як на початку танцю. І раз передали на два ручки. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять. Шість, сім, вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, чотири, вісім, ми пройшли, на п'яту розбігаємось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Пропускаємо внизу дівчину. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.